Чи любите ви навчатися так, як це люблю я? Сьогодні продовжуємо розбиратися у значенні слів. Що ж таке піхора? А може до якогось нового, не знаю, направлення? Типу, знаєте, є опера, балет, може тепер ще й піхора. І як саме виконують піхору? Піхору, ну, беруть, співають, що в це время танцюють, і може там ще й танцюють з животними. Ну, длинна накидка, ну, примерно по уровню землі, так сказати. Ну, можливо, з ким-то капюшоном. Наверное, з якимось рослиною. Яка це саме рослина? Наверное, кущ якийсь. Кущ? Який він саме? От опишіть. Та я навіть не знаю, ну, як калина похож, мабуть. Не знаю, це так є, собі думаю. То це може навіть лікарська та, да, рослина, да, якась. От як ми часто її використовуємо в побуті? Піхору цю? Якби я знала, про що я говорю, то, мабуть, чай би точно зробила. Чай з піхорою, да, зробили б? Мабуть, так, да, з імбирем плюс. Мені або з якоїсь рослини, гриб, дерево, кущ. Точно, це ядовита ягода. Ядовита ягода. А як часто от ми її застосовуємо і взагалі для чого вона існує? Застосовуємо, якщо вона для, якщо вона ядовитого цього, якщо вона ядовита. Взагалі для чого тоді вона існує? Прикрашає, можливо. Ну, як, якщо вже ми так, якщо ми вже так напланували, що це ягода, ну просто як в природі должно бути. Должно бути добро і зло, тобто яда, полезна яда, ядовита. Ну, у мене ще як почему-то какой-то вот типа мох, что-то такое природне. Ну, не знаю. Наверное, ну, неправильно. Який ти саме мох? Виглядає, де він частіше? Зелененький, під ёлочними іголочками. Ну, він такой, як бархатний, ну, якщо це правильно звучить. Бархатный, зеленый такой, даже болотного больше цвета. И, наверное, еще очень приятный на ощупь. И сверху на нем, конечно же, иголочки, потому что он на почве сверху. Вот, все. Все описание. Я не угадала. Як часто вам такий мох зустрічається в житті? Редко, редко, очень редко, но хотелось бы почаще, так приятно. Ви його взагалі бачили? Да, конечно. Ну, в лесу там. З якою рослиною асоціюєте? З квіткою, можливо. Ну, схоже щось на кульбаку, тільки більш вона така широколиста. Отак. Зелененьке стебло, невисоченька. З чим асоціюється слово піхора? Не з чим. З хором якимось. Хор, який це хор? Пі-2, не знаю. Чи це є такий хор у нас в Миколаєві чи ні? Не знаю, ні. Не чули. Як часто вони виступають? Свої концерти. Ну, мені здається, щотижня на Соборній площі перед адміністрацією. Це таки є в Миколаєві, да. Цей хор, да, піхора. Піхора. А хто в ньому участь приймає? Піхоринці. Піхоринці? А як вони виглядають? Ну, як ми тільки піхоринці. Яке вбрання в піхор? Спортивне. Хор піхора в спортивному вбранні. Це, мабуть, якась річ з одягу. Ну, що це саме? Ну, мабуть, верхня якась, верхній одяг. Добре, який він, як він виглядає, цей одяг? Мабуть, з хутра. З хутра, добре. А з якого хутра? З баранячого, мабуть. Може, це мороз якийсь сильний, якийсь там, я не знаю, метель большая. Тобто це хуртовина така, да, піхора? Можна. А була у нас от в місті коли-небудь піхора? Да, в прошлому году. Большая метель була, замело нас. Оце була піхора, напевно, так, да? Може, подмишки? Можливо. Не знаю. Ну, я на правильному пути? Ви дуже близько. Дуже близько, да. Знаєш, подмишки. Лопата какая-то. Можливо, яка це лопата? Щоб чистити сніг. Нет? Велика, маленька, як вона виглядає? Пишіть її. Большая лопата, щоб чистити сніг. Як же мені зараз не вистачає піхори?
піхора – вид зимового одягу, куртка або пальто, зовнішня сторона якого зроблена з плащової тканини або шкіри. А внутрішня з хутра зазвичай кролячого, може бути з капюшоном, який розтібається посередині і в розкритому вигляді служить коміром.